Арбітра це Юрій Ковальчук та Василь Остапчук зі Львова, резервний арбітр НСЦ Румунів з міста Івано-Франківська та спостерігач арбітражу Української асоціації футболу, делегат матчу Борис Треш з Тернополя. Тим часом франківська команда розвиває чергову атаку, удар по воротах, виконання Виробчака, небезпечно на добиванні Волошинович відкриває рахунок нашій сьогоднішній зустрічі вже на старті поєдинку. Ви, напевне, вже чули і оголошення диктора по стадіону. Ростислав Волошинович уже на старті поєдинку відкриває у нас рахунок. Не був далеко не найкращому стані, саме тому сьогодні було вирішено. Хоча не Семенина пробиває зараз по воротах 17-й номер херсонців Лаптів. Дуже і дуже з м'ячем. Сондей дуже вдало там дії, змусив він зіграти суперника назад, а тут зараз вже небезпечно, але футболісти Кристалу, це також антирекорд ліги, а зараз клали ми вже з вами про це, зараз небезпечний удар по воротах і Новак по стрибку зараз прибрав м'яч до власних рук, зараз вже чергова небезпечна атака у виконанні Прикарпаття, Кохман віддає довгу передачу на Воробчака, Воробчак небезпечно тут може бути, Контомняк в стінку обігрався із Сондейом, Сондей на Волошиновича, в штрафному майданчику Кристалу, знову Сондей тут підкоплює м'яч, прострільна передача, небезпечно. Ще одне цікаве протистояння нас очікує між Вересом та Металістом 19-25, а тут же небезпечна атака у виконанні. Друзі, щодо взаємостосунків Прикарпаття і Кристала, давайте після цієї атаки вже команди гостей. Небезпечна атака і зрівнюється у нас рахунок. 1-1 він стає. Забитим м'ячем відзначається 11-й номер, це Іван Гливий. Погіршує він зараз настрій футболістам Прикарпаття. Мінишин. Мінишин зміщується в центр. Одразу два гравці команди суперника там його пресингують. Зрештою, Волошинович опинився у нас першого тайму. Навісна передача в штрафний майданчик Прикарпаття. Ну, на щастя для вболівальників Прикарпаття вдало там діють центральні захисники, але атака херсонців продовжується. Футболісти херсонського Кристалу, вся команда загалом, зокрема Іван Гливий, і на 41-й хвилині зробив рахунок 1-1, а зараз вже небезпечний момент біля воріт. І починають розгоратись у нас на футбольному полі. Ну, знаєте, є річ, про яку... Давайте після цієї атаки Прикарпаття, небезпечно тут, даючи удар у поворотах, там просто м'яч застряг в ногах захисника Херсона. Тут зараз небезпечно. Цюцюра не бачить там продовження. Дає на Волошиновича. Волошинович тут намагається 1-1 обіграти свого екватору. Час другого тайму. Зараз небезпечний удар по воротах. Намагався пробити по воротах. Не вдалося йому це, але херсонці продовжують атакувати. В штрафному майданчику Прикарпаття удар по воротах. Когось з гравців Прикарпаття м'яч там влучає. Цюцюра підкоплює м'яч, нікого перед ним немає. Вільний з лівого флангу Барчук, а справа Воробчак. От Воробчак зараз м'ячем. Воробчак і далі тягне м'яч. Воробчак прибирає одразу кількох захисників команди суперника. Барчук зміщується в центр, віддає на Симотюка. Симотюк, класна передача на Волошиновича. За виконання цього штрафного. Цюцюра, удар по воротах. Залишив у нас поле автор забитого м'яча Іван Гливий, а вступив гравець під номером 22 Віктор Мартян. Небезпечно тим часом штрафного майданчику Прикарпаття. Підхоплює тут зараз м'яч. Ще одна заміна у виконанні тренера херсонського Кристалу. Зараз Борисевич у штрафному майданчику Кристалу пробиває Роман Борисевич.